станом на цю хвилину відбувається на фронті у найгарячіших його точках та як українські міста пережили цю ніч. Про оперативну ситуацію говоритиму з Вадимом Денисенком, радником міністра внутрішніх справ України. Доброго ранку. Дякую, що долучилися до нашого ефіру в такий вранішній час. Слава Україні! Вітаю вас! Отже, пане Вадиме, на яких напрямках зараз зосереджені сили ворога і де вони ведуть активні атаки? Якою є щільністю обстрілів і чи потрапляють під удар мирні жителі? Ну, найактивніше бої відбуваються зараз в Луганській області. Це, перш за все, це рубіжна Сєвєродонецьк. Тобто там, в принципі, росіяни пробують зосереджують багато сил і пробують проводити активні дії. Вчора вони навіть розповсюдили заяву про те, що вони вже повністю вийшли на рубежі Луганської Донецької області. На рубежі Луганської області. Вони справді там в одному із місць підійшли до рубежів Луганської області, але вчора це зразу ж почало тиражуватися в російській ЗМІ і, на жаль, в ряді українських ЗМІ, які просто, на жаль, не захотіли просто подивитися на карту. Якщо говорити про інші напрямки, то, безумовно, це Донецький напрямок, це Ізюмський напрямок. Тому, в принципі, вони продовжують концентруватися. В нашій військові говорять про те, що вони посилюють повітряну розвідку, що вони посилюють свої угрупування. Ну і, безумовно, це місто-герой. І герої, які тримають місто, в принципі, знаходяться зараз, продовжують тримати український прапор над Азовсталлю. Хоча тут треба теж сказати про те, що українська влада робить все від себе залежне для того, щоб спробувати допомогти цим людям, для того, щоб захисники Азовсталі, щоб захисники Маріуполя змогли через певні гуманітарні коридори вийти із Азовсталі. На жаль, все впирається в позицію Володимира Путіна. І окремо потрібно зупинитися на білоруському напрямку. Там, в принципі, сили білоруської армії проводять навчання. Достатньо багато вчора було різних в Києві, різної інформації про те, що там до кордонів з Україною їдуть смерчі, до кордонів з Україною їдуть інші артилерійські установки. Ну, в принципі, хотілося б сказати про те, що в Білорусі є просто один єдиний полігон, який знаходиться, на якому можна проводити подібні стрільби. І він, і подібні навчання. І він знаходиться, в принципі, відносно недалеко від українського кордону. Хотів би, в принципі, сказати про те, що, да, на жаль, через це Україна повинна концентрувати і залишати достатньо великі свої сили на кордоні з Білорусією. Але в той же час, поки що, попри те, що ситуація певною мірою напружена, але все ж таки говорити про те, що Лукашенко найближчим часом дасть вказівку своїй армії почати наземну операцію на території України, все ж таки поки що це мало вірогідно. А може це бути пов'язано, так би мовити, з переляком через натівські навчання? Ну, в принципі, офіційна версія саме така, але не треба забувати, що насправді подібні навчання Лукашенко проводить кожен рік. І просто, умовно кажучи, два роки тому ми на це просто навіть не звернули увагу. Через значні втрати окупанти відводять свої війська до російського Бєлгорода. Чи може це свідчити, що ворог таки визнає свою поразку? Чи навпаки, ми будемо чекаємо на перегрупування і знову активізацію боїв? На жаль, ми повинні чекати перегрупування. На жаль, треба розуміти, що за даними Генштаба, до 20 батальйонів тактичних груп знаходиться в Білоруській області. Власне кажучи, вони там сконцентровані, тому що, на думку Генштабу, знову ж таки, вони, в принципі, дуже переживають через наш контрнаступ в Харківській області, на півночі Харківської області, якщо буде точно. Але, в принципі, у них ще достатньо сил для можливого ще одного ривка, на жаль. Просто, щоб ми розуміли, там одна батальйонна тактична група – це 600-800 людей. А наскільки активно вони задіюють авіацію на тому ж Ізюмському напрямку, на Харківщині?
Ну, станом зараз, перш за все, якщо говорити про ці напрямки, то там, за даними наших військових, перш за все, зараз вони проводять достатньо масовну, достатньо активну повітряну розвідку. Тому в цьому випадку тут треба говорити більше про безпілотники, ніж про авіацію. У розвідці США допускають можливість запровадження воєнного стану в Росії. З якого сценарію Путін може піти на такі радикальні дії? Що це дасть йому і що в результаті отримують росіяни? Ну, в принципі, станом на зараз, я, ну, як і перед 9 травня, там дуже багато про це говорилося, все-таки зараз, я вважаю, що найближчим часом він навряд чи буде вводити воєнний стан в Російській Федерації. Через те, що дуже непопулярна ідея мобілізації населення Російської Федерації. Я думаю, що зараз він, за логікою, в всякому разі, він повинен був би спробувати зробити ще один ривок. І якщо цей ривок не вдасться, то вже після того існує вірогідність, що він справді почне говорити про мобілізацію або воєнний стан, як мінімум, про воєнний стан і мобілізацію, як мінімум, в частині регіонів, перш за все, в прикордонних областях з України. Якщо говорити, що таке воєнний стан, то це дуже жорсткі обмеження. Реально, це країна перетвориться в абсолютний концентраційний табір. Тобто, якщо раніше і зараз це і так такий концтабір, то після цього це просто абсолютно жорстка вертикаль, абсолютно драконівські правила, там, починаючи від проживання і закінчуючи там можливістю конфісковувати абсолютно все, що є у людей. І, безумовно, це мобілізація. Але ще раз скажу, що поки що він все ж таки боїться ще проводити офіційну мобілізацію і пробує йти шляхом мобілізації скритою. Ви сказали про ривок. Чи може бути такий сценарій, що цей ривок представлятиме собою використання тактичної ядерної зброї? Тобто на обмежену площу? Дивіться, на жаль, ми виключити нічого не можемо, на жаль. Тому що ми маємо справу із людиною, яка, в принципі, поставила все. Я просто дуже люблю, коли його називають божевільним, але зараз він поставив абсолютно все на цю війну. От все, що все своє життя він поставив на цю війну. Тому виключати, на жаль, ми не можемо. Але поки що вірогідність достатньо низька. І, чесно кажучи, говорити зараз про те, що він застосує тактичну ядерну зброю на Харківщині, ну це може ударити і по самій Росії, тому що вітер, якщо піде в сторону Російської Федерації, радіаційні хмари підуть, в тому числі і на Білоруччину, Пущичну і так далі. Тобто ми пам'ятаємо, як, давайте згадаємо просто перші дні Чорнобиля, коли в перший день Києву повезло, тому що радіаційна хмара пішла перш за все на територію Білорусі і західніше. Тому в даному випадку тут теж дуже багато запитань, чи захоче він це робити, особливо на Харківщині або на Донеччині. У Держспецзв'язку заявили, що російські хакери атакували сайти українських телеком-операторів. На роботу компанії це практично не вплинуло, але все ж таки. Чи відомо, звідки скоєна атака і яка ціль? Українців хотіли відрізати від інтернету? Ну, в принципі, кібератаки на Україну і на різні державні органи, і на різні союзні кампанія відбувається регулярно. Тобто вони відбувалися і до воєнних дій, і вони, в принципі, причому було задовго до воєнних дій, вони всі ці останні роки так чи інакше відбувалися. Давайте згадаємо той самий вірус Петя, який кілька років тому насправді завдав достатньо серйозних ударів не тільки по українській інфраструктурі. Тому в даному випадку росіяни весь час проводять такі атаки. Задача цих атак – знайти слабкі місця. Перш за все, знайти слабкі місця. Ну, а телеком-оператори, ми розуміємо, це інтернет, це зв'язок, і це одна з найважливіших елементів сучасної війни. Тому чому удари на телеком-операторів, тут зрозуміло, це знайти слабкі місця і спробувати далі робити подібні удари. Я ще раз вам дякую за ваш ранковий підйом, що долучилися до ефіру. Це був Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України.